До нашого ранкового ефіру «Правда тут лайв» долучився Олександр Іллючок, невролог, медичний експерт, директор Центру стимуляції мозку. Вітаю нашій студії. Добре. І давайте розпочнемо із реабілітації після коронавірусу. Наскільки вона є складною? І от загалом я чула, що багато людей переносять сам коронавірус доволі легко, але після цього з'являються якісь нові такі симптоми, які взагалі, ну, і загострення таких давніх хронічних хвороб, хронічних, так. Що можете сказати з цього приводу? Так, дійсно, на сьогоднішній день наслідки після коронавірусної інфекції досліджуються і виявляються все нові і нові випадки ускладнень. І на сьогоднішній день доведено навіть виникнення ускладнень після легкого перебігу після ковідної інфекції. І ось буквально недавно були опубліковані дані, що після ковідні наслідки виникають навіть у дітей, які переносять ковідну інфекцію безсимптомно. Приблизно це називається такий постковідний синдром у дітей, який з'являється десь через 6 місяців після перенесеної інфекції. І проявляється він клінічними проявами, які схожі до черевного тифу. Це досить новий синдром, який нещодавно виявлений. Також на сьогоднішній день Всесвітньою організацією охорони здоров'я і експертними групами розглядаються два перебіги після ковідної інфекції. Це постковідний синдром та лонг-ковід. Або довгий ковід, це персистуюча інфекція, яка приблизно проявляється в 10% пацієнтів, які перехворіли постковідну інфекцію в середній чи важкій ступені. Чи все ж таки усі люди, що перехворіли на коронавірус, мають ось цей постковідний синдром? Чи їх менше, ніж? Ну, наразі говорять про 60%. В загальній масі, тобто від легкого до важкого ступеня. Але, звичайно, більший відсоток таких пацієнтів, які перехворіли на середній або важкий ступінь коронавірусної інфекції. Щодо дітей, от ви говорили, що вони навіть мають тиф. Ну, це симптоми схожі до черевного тифу. Так, симптоми. Наскільки це от розповсюджено в Україні? Чи багато дітей, які от мають такі симптоми після перенесення COVID-19? Таких дітей небагато, але ці речі почали реєструватися, і їх зовсім нещодавно, буквально ці дані опубліковані декілька тижнів тому. І наразі це питання вивчається, і вивчаються критерії до діагностування такого синдрому. Які перші кроки треба робити, коли ти бачиш уже якісь ускладнення після того, як ти перехворів. Можливо, є якась профілактика, можливо, треба щось робити, щоб не було потім ускладнень. Зрозуміло, що люди, в яких є хронічні хвороби, треба лікувати і все підтримувати. А люди, наприклад, які перехворіли безсимптомно і, наприклад, не знають цього, можливо, якась є загальна профілактика для всіх? Ну, крім того, що ми маємо зберігати масковий режим і дбати про чистоту. Ну, тобто ми зараз говоримо про вторинну профілактику. Якщо ми говоримо про первинну профілактику, це всі ті речі, які запроваджуються, там антисептика і використання масок, і дотримання дистанції, тобто первинна профілактика. А вторинна профілактика – це профілактика ускладнень. І, звичайно, це, ну, на сьогоднішній день розроблені стандарти лікування ковіду, їх дотримання і потім дотримання лікування для передбачення наслідків інфекції. Тобто, якщо дотримуватись цих всіх правил, то ці ризики можна зменшити до мінімуму. А якихось таких засобів, які, наприклад, ну, перехворіли ви в легкій ступені, не знаєте, чи у вас виникне ускладнення, таких рекомендацій чітких немає, тобто ми орієнтуємося по симптомах. І якщо такі є, наприклад, ви знаєте, що у вас є чи хронічні захворювання нирок, чи серцево-судинні захворювання. Слідкувати. Потрібно на це, так, потрібно робити відповідні клінічні аналізи, слідкувати, чи є зміни, і відразу на них реагувати. Ну, просто ще біда в тому, що вірус мутує, він вже зареєстрований в багатьох країнах, і я не хочу цього говорити, але в Україні
теж був один випадок зареєстрований, він далі мутує і з'являються нові віруси. І крім того, ми ще просто хворіємо на сезонні захворювання. Як підтримувати свій організм, щоб все-таки бути міцнішим по здоров'ю і не вхопити будь-яку хворобу, яка постійно? Ну, наразі є препарати, які вживають з профілактичною метою, наприклад, там вітамін С, вітамін Д, цинк. Тобто ті препарати, які довели, що вони досить позитивно впливають для мають позитивні моменти для профілактики коронавірусної інфекції, взагалі будь-якої вірусної інфекції. Тому таких загальних правил потрібно дотримуватись. Але все одно потрібно з цими питаннями звертатися до клінічних протоколів і, відповідно, не займатися самолікуванням. Деяких препаратів, до речі, досі немає в аптеках. От я буквально там перед Новим роком хотіла купити цинк. Мені просто стало цікаво. Ніде, в жодній аптеці. Весь мікрорайон обійшла, немає. До речі, повертаючись до наслідків от коронавірусної інфекції, загалом дехто, наскільки я знаю, із от моїх знайомих скаржилися на от погіршення пам'яті. От як загалом оцей вірус COVID-19 впливає на мозок? Чи є вже якісь підтверджені дослідження? І чи загалом багато таких людей, які скаржаться на от такий наслідок? І чи це все ж таки якісь одиничні випадки? Це не одиничні випадки. І наразі дуже часто реєструються побічні ефекти або наслідки коронавірусної інфекції саме на нервову систему. В тому числі по результатах нейроанатомічних розтинів було виявлено активні віруси в тканині мозку. Це говорить про те, що вірус проникає з легкістю в головний спинний мозок. Шляхи проникнення наразі існує дві версії. Перша – це проникнення вірусу, тобто вірус розповсюджується від нейрону до нейрону по нейронних шляхах. Інша версія – це вірус розповсюджується по судинах, які кровопостачають нервові клітини. І наразі таких два відових механізми. Нейротоксичність, тобто дія вірусу, чи вона пряма, чи опосередкована, тобто чи прямо пошкоджує вірус нервові клітини, чи все-таки діють токсини, які пошкоджують нервові волокна, це також питання зараз дискусії, воно наразі досліджується. Те, що такі стани виникають, і виникають порушення і центральної нервової системи, наприклад, головокружіння, головний біль, втрата свідомості, або, наприклад, периферична нервова система, де ми можемо відчувати болі в руках, в ногах. Багато людей жалілося, що така ломота страшна в тілі. Так, це один із симптомів. Порушення сну, втома, тобто ці симптоми спостерігаються. Лікування цих симптомів, чітких протоколів наразі також не існує. Існують лише загальні принципи, тобто загальний підхід до лікування таких станів. Ну і плавно ми перейшли до вакцини. Є новина. Україна отримує 5 мільйонів доз вакцини від коронавірусу CoronaVac, яка розроблена китайською компанією Sinovac в першому півріччі 2021 року. На сайті фармацевтичної компанії Лекхім повідомляється, що відповідну угоду уже укладено. Група Лекхім і компанія Sinovac Biotech, які є партнерами, досягли угоди в переговорах, що тривали протягом 10 місяців про співпрацю з питанням дистрибуції і локації виробництва в Україні вакцини проти вірусу. Терміном на 5 років, йдеться в повідомленні. 21 рік, перше півріччя. Буквально на днях віце-прем'єр-міністр Павло Розенко заявив, що вже навіть в Албанії вакцинують, а Україна досі не вакцинується. Також були новини, що вакцинують VIP-клієнтів. Все-таки, коли ми дочекаємося цю вакцину, як активно люди будуть готові її робити? І ми знаємо, звичайно, що будуть побічні реакції, тому що про них вже говорять. Як людям, в першу чергу, морально на це налаштуватися? І чи за вашими прогнозами, взагалі, ну, в медичних колах обговорюють, напевно, відсоток людей, які готові будуть робити цю вакцину? Взагалі, вакцинація, як така, це така глобальна проблема. Ну, не знаю, чи проблема, але... Проблема. В Україні це проблема. Проблема антивакцинації, скажімо так. Тобто, це
проблема України, проблема глобальна, коли певний відсоток населення не хоче вакцинуватися або не бажає за будь-яких обставин. Наразі, ну, я читав дослідження статистичної групи «Рейтинг», де сказано про те, що приблизно 40% не готові вакцинуватися в Україні, навіть якщо вакцина буде безкоштовна, і більше 50%, якщо взагалі вакцина буде в Україні. Це говорить про те, що є високий рівень недовіри в Україні до вакцинації як такої, а особливо до вакцини, наприклад, країна походження якої є Китайська Народна Республіка. Тобто, як буде вакцинуватись наше населення, відповісти наразі складно. Я думаю, що тут в першу чергу ця вакцина показана людям, які мають високий ризик ускладнення або смертності. Що можна сказати? Вибір у них залишається невеликий. Тобто... Але щоб провести ефективну вакцинацію, потрібна потужна інформаційна політика. Але нам, на жаль, мало що розповідають. І навіть отак от новини, якби не зайшов на якийсь інформаційний сайт, ти би не знав, що підписано на 5 мільйонів доз. Люди вже просто цим... Через компанію Лікхім. Так, чому через компанію Лікхім? Ну, є багато, Я так розумію новини, що були, що це така компанія, яка прокладка між... Китаєм і Україною. Там теж багато питань, нюансів. Ну, відомо всім, з якими принципами діє китайський бізнес. Тобто Китай вам може з однієї вакцини зробити 3 за декілька днів. І, відповідно, може домовитись про будь-які угоди. Тобто про прозорість цих угод ми взагалі, ну, інше питання, і говорити про них не варто. Більше нас, клініцистів, цікавить якість цієї вакцини. І наразі якість цієї вакцини також має великий сумнів. Дані приховані, дані, які є в відкритих джерелах, вони досить сумнівні. Скупі і сумнівні. А китайська вакцина, якщо ми, наприклад, порівнюємо, наприклад, китайську там вакцину і там кандидат російської вакцини. Супутник 5, яку теж нам пропонували. Да, то ми можемо сказати, що китайська вакцина і компанія Sinovac має більш прозорі, скажімо так, методи досліджень. Вони декларують і першу, і другу фазу. І наразі навіть показали певні результати третьої фази. Але якщо ми порівнюємо, наприклад, із вакцинами німецько-американської чи британської вакцини, то це небо і земля, тобто там повністю все прозоро відкрито. Велика вибірка, великі дослідження і так само реєстрації побічних ефектів. Тобто якість цієї вакцини наразі виникає сумнів. Ми завжди говоримо, що ми йдемо в Європу, співпрацюємо з європейськими країнами, сподіваємось на допомогу від МФ і так далі. Можна довгий список скласти. Але чому саме ми підписуємо договір з Китаєм? Ми говоримо про супутник 5 з Росії. Чому наша влада і взагалі інформаційна політика не спрямована на те, щоб закупити вакцину реально з Європи? В чому проблема? В чому виникають суперечності? Ну, проблема, напевно, в людях, які приймають рішення. Тому що європейські компанії зазвичай не працюють по корупційних схемах. А там, де є корупція і там, де є люди, які впливають на ці рішення, вони завжди зацікавлені в тому, щоб мати якусь цього вигоду. А про народ, як завжди, ніхто не думає. Ну, на жаль. Ну, на жаль. Тобто, ми не будемо голослівними, але все-таки я запитаю, чи варто буде робити цю вакцину? На вашу думку? На мою думку, якщо вибору в Україні не залишиться і буде в нас тільки ця вакцина, то групам ризику все-таки варто робити цю вакцину. Все одно ці звичайних людей, от які не потрапляють до групи ризику. А тут, я думаю, що потрібно думати. Подумати. Той, хто перехворів, той, хто має імунітет уже наразі сформований. Тобто тут потрібно підходити дуже диференційовано і все-таки чекати на більш надійних виробників. Але кажуть, що імунітет буквально півроку тримається, потім можна повторно захворіти. Можна захворіти повторно, можна захворіти іншим штамом вірусу, але вакцина також на сьогоднішній день не убезпечує від повторного захворювання, і наразі тривалість імунітету після вакцинації на сьогоднішній день навіть компанія Pfizer дає гарантовано 2 місяці. Після вакцинації 2 місяці стійкого імунітету. Ну, а потім же ж ревакцинація повинна бути. А от ви говорите, що все ж таки треба групам ризику. Чи не наражаємо, ну, от, не наражаються вони самі на небезпеку? Щоб ще гірше не зробити, так? Так, так. Ну, коли ми говоримо про групи ризику, це ті групи, наприклад, там люди, які мають хронічні захворювання, чи похилі, люди похилого віку, в них ризик
померти від цієї інфекції або отримати важкі ускладнення набагато вище, ніж, наприклад, отримання побічних ефектів від вакцинації, навіть від вакцинації коронавак. Як ви думаєте, чи доцільно буде ввести в Україні, от, наприклад, буде безкоштовна вакцина? Ну, умовно, так? Для пересічного громадяна. Чи не вихід буде закупити, наприклад, вакцину і людей, які спроможні будуть купити більш якісну вакцину і себе вакцинувати? Чи не буде це виходом, вибором людей, ну, вибрати собі вакцину? Я думаю, чи можливий такий варіант взагалі в Україні? Я думаю, що такий варіант в Україні можливий. Єдине, що потрібно зараз говорити про те потужності компаній, які випускають ці вакцини, і вже зарезервована кількість вакцин різних країн. В першу чергу, європейські, американські вакцини резервують більш розвинуті країни, і, наприклад, там китайську вакцину резервують бідніші країни. Плюс є компанія COVAX, яка також резервує певну кількість, мінімальну кількість для кожної країни вакцин, які мають доставити для того, щоб допомогти країнам, які не здатні це купити. Але якщо, наприклад, потужність цих компаній дозволить виробляти більше вакцин, і їх можна буде продавати в Україні, в тому числі, ну, будь-якій країні світу, їх можна буде купити, я думаю, що це дуже добре для людей, які все-таки там мають вибір, мають можливість її купити, і це їхнє буде рішення для того, щоб... Буквально вчора була новина, що компанія Moderna буде виробляти багато вакцин, і вони навіть з резервом там в грудні будуть доопрацьовувати. Навіть я думаю, що вакцини буде достатньо. А чи буде, чи можливий такий варіант, що багато українців, які мають можливість поїхати за кордон, чи зможуть вони робити за кордоном вакцину? Це теж цікаве питання. Ну, чому б ні? Я... Тобто в країнах, які матимуть цю вакцину, вони, в принципі, можуть робити нам, так? Просто заплатив гроші... В деяких країнах, я думаю, навіть це буде обов'язково. Бізнес може бути. Ну, може бути бізнес. Взагалі ці речі є пов'язані тісно з бізнесом. Хтось на цьому заробляє, хтось профілактується. Тобто, ну, не може бути так, що все безкоштовно, навіть якщо це пандемія. Ми говоримо про пандемію постійно, але ж ви і нейрохірург. Крім... Невролог, вибачте. Крім цих всіх пандемій, які відбуваються, які зараз дуже часті хвороби, з якими приходять до вас все-таки? Тому що ми не виключаємо, що в Україні дуже велика статистика онкозахворювань, сезонних захворювань і так далі. З чим до вас найчастіше приходять? Ну, наразі, оскільки я очолюю дитячий неврологічний реабілітаційний центр, то основна наша категорія пацієнтів – це діти. Діти з аутизмом, діти з затримками розвитку, з мовленевими порушеннями. Тобто, ну, така певна специфічна категорія дітей. Але взагалі, якщо взяти, наприклад, взагалі статистику захворюваності або навіть смертності, то на першу чергу і на перші місця виходять проблеми онкологічні, серцево-судинних захворювань, і в тому числі інсульти, тобто, що є тісно пов'язано з серцево-судинними захворюваннями. Тобто ці проблеми є в Україні, так само, як інфекційні захворювання. До того ж, проблеми вакцинації або невакцинування, або антивакцинальні кампанії, які зараз широко розповсюджені, вони провокують те, що в Україні Україна лідирує серед країн Європи по кількості інфекційних захворювань, які вже не реєструвалися десятки років в Європі. Тобто і виникають такі навіть там спалахи кору чи там краснухи. Тобто, ну от такі речі, які, здавалося б, вже мають не існувати, в Україні вони з'являються і вони набувають локальних епідемій. Тобто, ну, вакцинація – це таке питання болюче для України. А чи є момент, від якого в нас гостро стало питання антивакцинації? Люди, коли стали категорично проти? Що сталося такого, що в Україні категорично багато людей налаштовані не робити вакцинацію? Я думаю, що таким великим поштовхом свого часу була неякісна індійська вакцина, коли вона дала спостерігалось багато побічних ефектів. Але по сьогоднішній день деяким дітям роблять ці комплексні вакцини з Індії. Роблять так само, як і ми закупляємо зараз китайську вакцину, так само ми закупляємо індійську вакцину. І не питання взагалі, ну, менше питань до виробників.
більше питань до хто закупляє, як транспортують, на яких умовах. Як зберігають, як зберігають і так далі. Да. Тобто це справа якості і, ну, і взагалі ці всі речі, які пов'язані з недобросовісністю наших закупщиків. Але ми будемо сподіватися, що все-таки про український народ будуть дбати, будуть нас забезпечувати всім необхідним. Вам дуже дякуємо за ефір. Дякую. Можливо, ви хочете щось сказати глядачам, що вони мають робити, як себе вберегти? Я думаю, що крім сподівання, потрібно самому навчатися, досліджувати це питання, користуватися перевіреними джерелами інформації і все-таки дотримуватись рекомендацій лікарів. І не займатися самолікуванням, що дуже важливо. У нас в гостях був Олександр Ілючок, невролог, медичний експерт, директор Центру стимуляції мозку. Дякуємо вам. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Правда тут», аби бути в курсі усіх подій та не пропустити найцікавіше. А також не забувайте за дзвіночок, який буде вам нагадувати, що з'явилися вже цікаві новини, і ви маєте їх переглянути.